Вітаю, дорогенькі! Сьогодні мене знову потішили ось таким смачненьким, солоденьким витвором мистецтва. Подивіться, шматок уже великий немає. Це грушевий пиріг з морозивом на ось такому просто шикарному пісочному тісті. Смачний, ароматний і готується, не повірите, швидко, просто із доступних продуктів, які є в кожного в холодильнику. Детальний рецепт буде в описі до цього відео. Тому ось так не вийшло його зняти, як готувалося, але вирішила все ж таки показати, який гарний, чудовий вигляд цього пирога. Зараз покажу, як він гарно ріжеться. Ось таке тоненьке тісто, великі шматки грушки. До речі, грушка тут йде розрізана навпіл. Думаю, в кого нема грушки, то можна використати і яблучко, так? Угу. Подивіться, це смакота. Пиріг називається тартатен з грушкою. Це просто смакота. Яка грушечка карамелізована. Так. Дивлюся через камеру і не дуже. Бачите, грушечка м'ягесенька. Просто через камеру я бачу, подивіться, наче масло. Тому рекомендую, друзі, вам приготувати. Не забувайте ставити вподобайки. Дивитися в описі рецепт. І якщо вам сподобається рецепт цього диво-пирога, діліться ним своїми друзями. Миру, добра, пока-пока!